kluča i ja ne du para puti ti li jorom. Zaradi kluča i ja ne du para puti ti li jorom. Šikiški baba, ofkina magjava. Šikiški baba, ne du čaj manga. Несе галя воду, короми славнеця, а за неї банко, як барвіно п'єця. Ані ж моя галю, хай година пиця, ти ж така хороша, дай хоч подивіться. Гарний артист повинен працювати поглядом. Вам здається, що він нічого не робить, але він сканує зал. Так, да, там працює. Що відбувається? Люди, що відбувається на сцені зараз? Більш за всіх мені подобається в кепці. Це мій персонаж. А ви дивилися, ось вже третя пісня. Це вже реально третя пісня. Вони не закінчують. А у них такі, так, мікс нон-стоп без реклами на 90 хвилин. Давайте закінчувати.